задоволений нервовою реакцією Кремля. Дмитро Кулеба анонсує саміт Кримської платформи. Кандагар у руках талібів. Бої стають дедалі запеклішими. МЗС закликає українців покинути Афганістан. Голодують і далі приймають пацієнтів. На Львівщині медики вимагають погасити зарплатні борги. Рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про головні новини п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. На Донбасі напередодні поранено одного українського військового. Зафіксовано 5 порушень режиму тиші. Поблизу Пісків супротивник бив зі станкових протитанкових гранатометів. А неподалік Новомихайлівки застосував стрілецьку зброю. На ворожі атаки армійці відповіли вогнем. Нині на фронті встановилося відносне затишшя. Репортаж із передової. Дивімося далі. Міжнародний медицинський форум Донбаса проводиться в ДНР в п'ятий раз. Ворожі радіохвилі, зруйновані будинки та суцільна пустка навколо. Уже сьомий рік у такій реальності живуть мешканці селища Шуми під Горлівкою. А їх тут усього 2 сім'ї пенсіонерів. Виживають лише за рахунок нечастої гуманітарної допомоги. Та українські вояки теж виручають. Декого з них уже немає серед живих. Ярик, который приходил же до вас, да, покойник? Ярик, да, царство ему небесное. Брали у нас пилу, приносили, да, консерву, там, крупы, вот это вот. Вообще, ребята не обижают? Ну, а чего они будут нас? Не, ну... Шуми ще з весни – одна з найгарячіших ділянок оборони. До центру окупованої Горлівки звідси лише 10 кілометрів. Підрозділ штурмової бригади «Едельвейс», який обороняє підступи до селища, зазнав чималих втрат. Обстріли так, але це більшість снайпера. Снайпера там положили хлопців отут неподалік, тоді, що в березні місяці, тоді як чотирьох наших положили, теж двох-двохсотих зробили. Саме ворожі снайпери найбільше дошкуляють армійцям. Переміщатися відкритими ділянками доводиться тільки в окопах. Позиції супротивника, мов, на долоні. Ворожі стрільці закріпилися на території насосної станції і постійно ведуть звідти вогонь. Спостерігати за ними треба по-любому. Втратив пильність? Так, так, так. А ти повинен бути постійно на чеку. Останні тижні фронт то затихає, то вибухає з новою силою. Станіслав, який на передовій із 2014-го, каже, цю тактику агресор застосовує постійно. Особливо напередодні ухвалення важливих політичних рішень чи проведення міжнародних зустрічей. Я вважаю, що то не тільки на нас тиск, на тиск на вище військове керівництво і на керівництво країни взагалом в цілому. Тобто це не тільки провокація з того боку, але й повномасштабний заляк, налякати нас, залякати, показати свою силу, агресію. Але ми вже звикли до цього. І навчилися давати відсіч. На будь-який обстріл з боку супротивника наші вояки відповідають потужним ударом. Валерій Клименко, Станіслав Кухарчук, Сергій М'ясоєдов, Ігор Щепет, телеканал «Інтер» з Донеччини. Україна активно готується до саміту Кримської платформи. Сьогодні МЗС запустило офіційний сайт платформи, де міститиметься актуальна інформація щодо запланованих заходів і подій, які розгортались на півострові до і під час російської окупації. Сам саміт планують провести в понеділок, 23 серпня. Свою участь у ньому вже підтвердили майже 40 країн-партнерів, повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Міжнародна підтримка в питанні деокупації півострова вкрай важлива для Києва, адже Кремль бачить беззаперечну позицію світової спільноти, що Крим – це Україна. Вчора Сергій Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, незаконно відвідав український Крим. Там він зробив низку гнівних заяв про Кримську платформу, назвав її шабашем, збіговиськом. Я не буду приховувати, задоволений цією нервовою реакцією. Як казав, знаєте, Махатма Ганді, спочатку вони вас ігнорують, потім вони з вас сміються, потім починають з вами боротися, а потім ви перемагаєте. От Російська Федерація вже успішно здолала перші дві стадії і перебуває на третій, активно з нами бореться. А четверта стадія обов'язково буде, і це буде стадія української перемоги і повернення українського Криму.
МЗС України готується евакуювати наших громадян з Афганістану. Їх там не більше, ніж сотня, але поки що жоден офіційно не звернувся по допомогу. У відомстві закликають українців негайно залишити країну, а тим, хто планує відвідати, утриматися від поїздок. Бої стають дедалі запеклішими, а гуманітарна криза загострюється. Чому урядовим силам не вдається стримати масований наступ ісламістів та як на це реагує міжнародна спільнота, дивімося далі. Верхи на БТРі. Таліби вперше за 20 років вільно роз'їжджають головною площею Кандагара. Його захоплення радикалами підтвердила влада Афганістану. За даними «Вашингтон-Пост», менш ніж за добу Талібан також захопив провінційні столиці Герат і Лашкаргах. А урядові війська відступили до своїх укріплень на околицях. Під контролем ісламістів більше ніж половина території Афганістану. Ситуація в країні загострилася після того, як США почали виводити з країни війська. Це не наша держава, щоб її боронити. Тепер їхня черга. Головнокомандувач дав нам нову місію. Це повне виведення американського контингенту до кінця місяця. І ми плануємо вкластися в ці терміни. Як бойовикам вдалося захопити стільки території за лічені місяці? Головне питання, яке нині непокоїть світову спільноту. Американці разом із союзниками по НАТО витратили останні 20 років на технічне забезпечення і підготовку афганської армії. Генерали США та Великої Британії твердили, їм вдалося створити могутнє та вправне військо. А воно складається з понад 300 тисяч армійців, правоохоронців та представників військово-повітряних сил. Водночас в армії суцільна корупція, низький бойовий дух і дезертирство. Саме тому бійці з легкістю здають території, йдеться в статті BBC. Афганський уряд наразі робить усе, аби тільки американці повернулися. За зачиненими дверима вони звинувачують в усьому США і водночас намагаються переконати їх втрутитися в ситуацію. Таліби просуваються з півночі на південь країни. Мирне населення часто слугує бойовикам живим щитом. Багато хто зазнає поранень і гине. За даними ООН, лише минулого місяця загинули понад 1000 цивільних. Особлива небезпека загрожує афганцям, які співпрацювали з міжнародними силами НАТО. Люди змушені тікати разом із сім'ями, іноді через лінію фронту. Багато хто прямує до Кабула. За його стінами вже ховаються десятки тисяч біженців. Боїмося, що найгірше попереду. Наближається хвиля голоду. Ні для кого не секрет, що ситуація в Афганістані стала непрогнозованою. Конфлікт має всі ознаки гуманітарної катастрофи. Кабул готується до облоги. Наразі місто під контролем офіційної влади, однак це може змінитися за лічені тижні. Вашингтон споряджає туди 3000 солдатів для евакуації своїх дипломатів. Втім, поки що посольство не закриватимуть. Своїх спецпризначенців для охорони дипмісій відрядили також Канада і Велика Британія. Усі мають знати, ми стоятимемо до останнього, ніби гора. Наші вороги не вистоять, бо всі їхні дії є злом. Вони кладуть у могилу молодь, а із живими поводяться, немов дикуни. Ісламісти планують відновити Ісламський Емірат Афганістан. Саме так радикали називали державу з 96-го до 2001-го року, коли вона була під їхнім контролем, і повернути її до жорстких форм шаріату. Чула, що таліби гвалтують дівчат, убивають молодь, у кого є тату, забирають із собою хлопців. Такі чутки ходять у Гераті, звідки я виїхала. У Німеччині вже попередили, халіфат не фінансуватимуть. Щороку країні виділяють 430 мільйонів євро допомоги. Однак талібам не дадуть ані цента, заявив очільник німецького МЗС Гайко Мас. У ЄС також погрожують відмовою від фінансової підтримки Афганістану. Водночас офіційний Пекін має намір визнати владу Талібану, якщо той захопить Кабул. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. Євросоюз закликав Білорусь звільнити всіх політв'язнів. Відповідну заяву опублікував речник ЄС із закордонних справ Петер Стано. Напередодні білоруські силовики затримали екс-кандидата в президенти Андрія Дмитрієва і колишнього посла Білорусі в Словаччині Ігоря Лещенко. Він одним із перших серед дипломатів підтримав антилукашенківські протести. Також відбулися обшуки в делегатів цифрового майданчику «Схід». Це онлайн-платформа, яка дає змогу білорусам самостійно висувати і обирати своїх представників на найвищі посади. А голосування проходить за допомогою чат-ботів. У Великій Британії масова стрілянина. Найбільший такий інцидент за понад десятиліття. Від вогнепальних поранень загинуло шестеро людей, серед них трирічна дівчинка та сам нападник. Про стрільця і його мотиви розповість Світлана Чернецька.
На місці інциденту судмедексперти прочісують кожен сантиметр. Раніше нічого подібного в цьому тихому портовому містечку не траплялося. Стрілянина почалася приблизно о 6-й вечора. Спочатку чоловік убив 51-річну жінку в її домі, а потім вийшов на вулицю і цілив у перехожих з бомбової рушниці. Ми маємо підстави вважати, що перша вбита жінка була знайомою стрільця. Можливо, їх пов'язували родинні зв'язки. Та щодо решти людей, нам не відомо про жодні їхні стосунки з нападником. Серед жертв стрільця – трирічна дівчинка та її родич, які проходили повз. Вони загинули на місці, як і ще двоє перехожих – літній чоловік та жінка. Також нападник поцілив у двох місцевих, які досі перебувають у лікарні. Їхнє життя в безпеці. І зрештою застрелився сам. Усе тривало 6 хвилин. Наразі ми не знаємо про мотиви нападника, але точно не розглядаємо тероризм чи зв'язок із праворадикальними угрупованнями. Потрібно перевірити, яка інформація міститься на його комп'ютері та в соцмережах. Ім'я нападника вже відоме. Це 22-річний Джейк Девісон. У своїх останніх відео на YouTube він розповідав про те, що почувається нещасним та ізольованим. Йому не вдається зав'язати стосунки з дівчатами. А ще Девісон згадував групу інцелів. Це люди, які вимушено дотримуються целібату і звинувачують жінок у невдалому особистому житті. Чимало інцелів причетні до жорстоких нападів по всьому світові. Активність в інтернеті, підбурювання та екстремізм – це величезна проблема. І уряд працює над цим. Ми готуємо відповідні закони. І завжди вчимося на таких жахливих подіях. Тож докладно дослідимо чинник інтернет-діяльності та володіння вогнепальною зброєю. Наразі головне питання – звідки в нападника ліцензія на помпову рушницю? У Великій Британії одні із найсуворіших законів щодо володіння зброєю у світі. Навіть не всі поліціянти мають право на вогнепал. А востаннє, схожа масова стрілянина сталася 11 років тому, коли водій таксі вбив 12 людей і поранив ще 25. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Ударними темпами триває протиковідна вакцинація в Іспанії. Країна істотно випередила своїх сусідів із ЄС за кількістю щеплених громадян. Що спонукає іспанців шикуватися в черги до центрів імунізації і до чого тут диктатор Франко? Дивіться далі. Жодних зелених паспортів для відвідин кафе і жодної примусової вакцинації для роботи. В Іспанії не було масштабних антиковідних протестів, як у Франції чи Італії. Тисячі громадян щодня добровільно прямують до пунктів імунізації. Вакцинація просто необхідна. Це моральний обов'язок кожного громадянина – подбати про своє здоров'я. Понад 61% дорослого населення Іспанії повністю щеплені. На думку соціологів, довіра до медичної системи – один із вирішальних чинників. Упевненість громадян у медичній системі доволі висока, навіть вища, ніж в інших країнах. Можливо, найвища за всю нашу історію. Охорона здоров'я – це одна із систем, які іспанці довіряють найбільше. Ліпше імунізуватися, ніж знову пережити ще одну хвилю пандемії. Іспанія однією з перших у Європі прийняла удар коронавірусу і тяжко від нього постраждала. Медики невтомно працюють, щоб стримати спалахи захворюваності. Думаю, для них важливо, щоб ми прийшли вакцинуватися. Це мій спосіб їм віддячити. Я зроблю все, що скажуть. Якщо необхідна буде третя доза, ми зробимо щеплення ще раз. Окрім довіри до медичної системи, іспанців спонукає вакцинуватися тісний родинний зв'язок. Багато молоді віком до 30 років традиційно живе разом з батьками, а це старші люди з групи ризику. Люди вважають, що імунізуватися важливо не так заради себе, як задля здоров'я близьких. І це переконливий аргумент, коли хтось вагається, щеплюватися чи ні. За останніми даними, понад 70% дорослих жителів ЄС отримали бодай одну дозу вакцини. Повністю імунізовані більше 57%. Після Іспанії у п'ятірці лідерів – Італія, Франція, Німеччина та Велика Британія. Свій колективний укол проти страху перед вакцинацією іспанці отримали у період диктатури Франциско Франко. Коли у 50-ті роки інші країни почали масову імунізацію проти поліоміеліту, Іспанія обрала позицію вичікування. Минув ще десяток років, поки щеплення стало обов'язковим. За цей час тисячі дітей підірвали своє здоров'я через ураження поліоміелітом. Багато з них досі є живим свідченням наслідків зволікання. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Бонуси за вакцинацію. На Івано-Франківщині міський голова пообіцяв платити освітянам, які щепляться проти коронавірусу. Так у місті готуються до ймовірного погіршення епідситуації. Кажуть, школам не дозволять працювати, якщо не буде 80% вакцинованих. Докладніше – Жанна Дучак. Організовано вакцинувати освітян Івано-Франківську почали у квітні. Зголосилося одразу 1500 педагогів. Наступна хвиля припала на травень. Перед початком ЗНО щепилося ще 500. Продовж сьогоднішнього дня нас буде провакциновано 170 наших педагогічних працівників. Останні дані, які в мене є станом на сьогоднішній день, це вже 49% працівників закладів загальної середньої освіти провакциновані. Та в міській раді вважають, цього замало. Щоб заохотити освітян до імунізації, запропонували їх преміювати. Ми всі не хочемо, щоб були закриті наші школи, дошкільні заклади, тому прийняли рішення таку виплатити одноразову матеріальну допомогу тим нашим освітнім працівникам. У міській раді кажуть, сума не менше, ніж 1000 гривень. Чи готові вакцинуватися за премію, ми вирішили розпитати. Це одна з міських шкіл. Із 30 педагогів щепилася майже половина. Хтось не вакцинується за медичними показами, хтось перехворів і ще є антитіла, тобто вони готові, але трішечки згодом. Хтось побоюється або має якісь свої принципові відмовки. Чи здатна премія вплинути на їхнє рішення? Директорка школи впевнена – ні. Свої страхи, які стримували до цього часу педагогів, я думаю, вони залишаться. Тому не вірю, що великий відсоток піде вакцинуватися заради премій. Марія Касюк – вчителька початкових класів. Вона з тих, хто вже зробив щеплення. Каже, кілька місяців тому тяжко перехворіла ковідом. І сімейний лікар наполегливо радив вакцинуватися. Та за бонус у вигляді премії – вдячна. Я думаю, що частково ця така преміювання – це стимулює вчительство. Якщо ми такі багаті і мер має кошти для того, щоб стимулювати вчителів, щоб освітян, як кажуть, нагородити за цю таку важливу справу, то я підтримую його. Показники імунізації в кожній школі різні. В одних дуже високі, в інших вкрай низькі. І в цьому, власне, і криється найбільша проблема. Згідно з умовами адаптивного карантину, який продовжили до 1 жовтня, в регіонах жовтої та червоної зони в закладах освіти запровадять дистанційне навчання. Виняток лише для тих, де вакциновано 80% колективу. Івано-Франківську таких шкіл на сьогодні лише 20%. Жанна Дучак, знову Автонас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. На Львівщині медики оголосили голодування. Без їжі майже добу медсестри та лікарі Соснівської міської лікарні. 20 працівників медзакладу вимагають виплатити заборговану зарплату за останні 4 місяці. Та незважаючи на акцію, і далі приймають пацієнтів. Більше розкаже Христина Гашенко. У коридорі Соснівської міської лікарні не лише пацієнти, а й медперсонал. Майже 20 працівників закладу оголосили голодування. Зароблених грошей не отримували ще з квітня. Зарплата в мене 5100. І на сьогоднішній день я сіла голодувати за 23 тисячі за 4 місяці. Жодної їжі, лише вода. І так уже цілу добу. Вода. Звичайно, нічого не їмо. Та незважаючи на голодування, медики і далі приймають пацієнтів. Ну, це другий день, і я як лікар розумію відповідальність голодування. І, напевно, одна-дві доби настільки серйозно не відобразиться на моєму здоров'ю. Пацієнти мають попереднє призначення, мають планові візити. У тому, що гроші працівникам не виплачують, винне попереднє керівництво, кажуть у профспілці. 2 роки тому частині лікарів директор закладу призначив чималі зарплати. Коли ж уклали угоди з Національною службою здоров'я України, частину медперсоналу скоротили. Скорочено. З тих 33 особи 19 людей пішло до суду. З тих 19 людей 3 рішення вже є позитивних. Рішення є позитивних, і 2 людини через виконавчу службу поновилися на роботу. За угодою, медзаклад заробляє трохи більше, ніж 400 тисяч гривень. 90% цієї суми за рішенням суду повинні виплатити працівникам, які поновились на роботі. Тож, нарешті, зарплат, грошей немає. В адміністрації планують нові скорочення. Треба працювати над оптимізацією штату, над оптимізацією витрат і працювати над збільшенням дохідності. Щоб заощадити, збираються із сотні працівників звільнити 30-х.
Частину заборгованих грошей наступного тижня планують виділити із резервного фонду Червоноградської міськради, на балансі якої і перебуває лікарня. Втім, це лише 400 тисяч гривень. Повністю погасити борг не вдасться. Поки тих 17 людей не отримують розрахункові, лікарня буде йти просто в збиток. Наприкінці дня працівники лікарні голодування таки припинили. Їх запевнили, у понеділок керівники ОТГ разом із обласними посадовцями вирішать, як виплатити заборговані гроші. Христина Шенко, новини, телеканал Інтер, Львівська область. У столиці завершилися військові навчальні збори резервістів територіальної оборони. Вояки відпрацьовували бойові завдання із захисту міста від нападу умовного противника. Докладніше в матеріалі моїх колег. Збори проходили трьома етапами – від зарахування до підрозділ і теоретичної підготовки до, власне, навчально-бойових дій. На останньому етапі відпрацьовували тактичну і вогневу підготовку, використовували сліпі набої та навчальні гранати. Загалом у зборах взяли участь понад 200 вояків, 10-та частина резервістів – жінки. Але для всіх завдання однакової складності. У нас гендерна політика, у нас рівні права і можливості. І дівчата, які були у нас в батальйоні, в відділі стрілецькому, такі ж самі мали навантаження, як і чоловіки. Мета навчальних зборів – якісно підготувати підрозділ резервістів до оборони столиці. Пройти і навчити їх виконувати поки що навчально-бойову задачу. І з цим бригада і особовий склад бригади успішно справилась, мету і завдання виконали. За тиждень зборів необхідного досвіду набули не тільки бійці 112-ї бригади тероборони, а й керівники районних адміністрацій міста. На сьогодні укомплектованість бригад територіальної оборони в цілому по Україні порядка 10% резервістами. Тому є місце для кожного бажаючого, для кожного громадянина України, для кожного мешканця міста Києва прийти в бригаду територіальної оборони. А з початку наступного року в кожному районі Києва сформують свій окремий батальйон територіальної оборони, зокрема й для запобігання надзвичайним ситуаціям. Марина Глущенко, Василь Сініцин, телеканал Інтер. У Франції на маяках, які більше не використовуються за призначенням, відкривають невеличкі готелі. Там люди на висоті 30 метрів над рівнем моря можуть провести кілька діб. Більше – далі в сюжеті. Заночувати чи провести вікенд у Франції можна не лише в готелях, а й у справжніх маяках. Деякі з них, як от у Британії, місцева влада відмовилася використовувати за призначенням. Однак довго маяки без господаря не були. Їх викупили та переобладнали на міні-готелі. Номери в маяках, як і в готелях, мають усе необхідне. Тут є ліжка, шафи, комоди, телевізори та ванні кімнати. Однак головне, заради чого сюди приїздять люди, це краєвиди з вікна. Власники маяків розповідають, зазвичай серед їхніх клієнтів як романтики, так і шукачі гострих вражень. Ви маєте змогу жити кілька днів, перебуваючи на висоті 30 метрів над рівнем моря. Однак понад усе людей приваблює неспокійне море. Коли здіймаються хвилі чи буря, усі телефонують і кажуть, у вас зараз вільно? Ми хочемо побувати в самому серці бурі. Це, мабуть, надзвичайно круто. Я відповідаю, отак, звісно. Водночас територію поблизу маяків охороняють, щоб усі відвідувачі були в безпеці. Маяки розташовані на скелях, пляжу поруч немає. Ми дозволяємо купатися, проте обов'язково попереджаємо всіх, що потрібно бути вкрай обережними. Серед маяків, які можуть відвідати туристи, найвищий у Європі, розташований на острові В'єрж. Зараз ми тут, на острові, і ви можете орендувати маяк. Щоправда, лише білий, той, що менший. А за моєю спиною розташований інший, найвищий у Європі маяк. Його можна тільки відвідати. Вартість номерів у маяках різна. Ціни стартують від кількасот євро. Однак і відвідувачі, і власники веж одностайно запевняють – емоції від перебування в таких незвичайних номерах варті витрачених коштів. Володимир Кулаков, новини, телеканал Інтер. У чеському зоопарку публіці показали двох новонароджених левенят. Дитинчата з'явилися на світ ще в липні, але у звіринці чекали, поки вони зміцніють. Ветеринари запевняють, нині маленькі леви почуваються добре.
Ми регулярно їх зважуємо та перевіряємо, як вони розвиваються та ростуть. Ще принаймні кілька тижнів ми постійно наглядатимемо за ними. І вже за місяць, думаю, випустимо їх, щоб вони могли гуляти самі. І це була остання новина у випуску. Як розвиватимуться події п'ятниці вже о 20-й, розкаже моя колега Катерина Лисенко. Я вам дякую за увагу і прощаюся на тиждень.